Рознюхав новину? Яка смачна новина! Захом'ятю новину! Сьогодні ви побачите. Новації в космонавтику. Стару алею перетворять на стильний сквер. Дональд Трамп знову засвітився в мультсеріалі «Сімпсони». Увімкнув камеру та почав танцювати. Швидка популярність звичного хлопця. Захом'ячу новину! Творці мультсеріалу «Сімпсони» випустили серію про 125 днів президентства Дональда Трампа. Цього разу йому довелося миритися з директором ФБР Джеймсом Комі, якого глава держави звільнив напередодні. В анонсі нової серії Трамп пропонує Комі почати все спочатку, а також просить екс-директора ФБР обійняти його, оскільки не торкався своєї дружини Меланії протягом 3 місяців. Крім того, мультиплікаційний герой сидить у ліжку в оточенні кількох книжок, обкладинка однієї з них «Як втратити друзів і розлютити Ізраїль». Під час ролика також з'являється колишній президент США Річард Ніксон, який залишив Білий Дім в результаті Уотергейтського скандалу. Одним з ключових моментів цієї історії стало рішення Ніксона звільнити спеціального прокурора Арчібальда Коха. Раніше колишній держсекретар США Хіларі Клінтон проводила паралель між Трампом і Ніксоном. Ось такі політичні пристрасті розгорнулись в сатиричній пародії. Захом'ячу новину! Танець – найпростіший і доступний спосіб самовираження. Багато хто любить танцювати, але далеко не всі так круто відчувають ритм, як цей хлопець. Він просто зняв на відео свої домашні танці і виклав зняти в мережу. Відео стало справжнім хітом і набрало 40 мільйонів переглядів. Цей спосіб стати популярним кращий, ніж усі талант-шоу разом взяті. Тож беріть приклад. Захом'ячу новину! У Вінниці продовжують чеклувати над проспектом космонавтів. Нині робітники почали демонтаж алеї, розбирають бордюри та старе асфальтне покриття. Все, аби незабаром сквер засяяв новими барвами. Тут встановлять декоративну арку, частину старих та хворих кленів замінять сакурами, вздовж усієї алеї будуть встановлені дизайнерські вуличні меблі. І, звісно ж, велодоріжки, нове освітлення, тротуарна плитка та ігровий майданчик для дітей, такі, як на другій частині проспекту. Вартість робіт складе 41 мільйон 636 тисяч гривень. Захом'ячу новину! А ми ж бажаємо вам яскравого життя. Якщо з вами трапилось щось курйозне, знімайте все на відео та викладайте в YouTube.